У Чернівцях з підозрою на коронавірус госпіталізували ще двох людей. Буковинці подорожували Італією. Коли ж повернулися додому, відчули симптоми недуги. Їх повезли на обстеження до інфекційної лікарні. Напередодні так само у Чернівцях з подібними симптомами госпіталізували трьох людей. Ймовірні хворі також на обстеженні. Загалом в Україні поки що підтверджений тільки один випадок коронавірусу. Представники МОЗу розповіли, що стан хворого покращується. Додатково нас, знову ж таки, досліджується зараз в лабораторії ще близько 10 зразків, яких по клінічним симптомам в нас може бути підозра на коронавірусну інфекцію. Разом з тим, у Нових Санжарах завершився карантинний період. Ні в кого з евакуйованих з Уханю коронавірус не виявили. Термін обсервації закінчено. Національні гвардійці, відчиніть, будь ласка, двері. Дорогі друзі, ще раз, 105 чоловік. У МОЗі також додають, що в Україні впроваджують протиепідемічні заходи. Відтак, у Чернівцях під заборону потрапляють усі масові зібрання, зокрема конференції та спортивні заходи, а також у школах невдовзі має розпочатися карантин, який можуть поширити на інші регіони.